У Житомирській обласній раді сьогодні, 26 вересня, відбулася чергова сесія. Через повітряні тривоги засідання двічі відтерміновували. Коли сирена пролунала втретє, депутати вирішили продовжувати роботу, а не йти в укриття. Всі 46 питань порядку денного розглянули без обговорень менше ніж за 30 хвилин. Після завершення сесії виконуючий обов'язки голови Житомирської облради Олег Дзюбенко прокоментував деякі ухвалені рішення. Зокрема, депутати надали дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок уздовж державного кордону. Це надається дозвіл на нашим прикордонникам. Є ділянки, які належать нашому облагролісу. Прикордонники забирають ці землі, вони роблять там захисну смугу. І взагалі це йде узаконення передачі від облагролісу до прикордонників цієї ділянки 500-метрової вздовж кордону. Також голосували за посилення захисту територій та об'єктів природно-заповідного фонду Житомирської області. Це питання про джипінг і про спортивні змагання в об'єктах природно-заповідного фонду. Це було схоже рішення прийнято Київської обласної ради. Вони звернулися до нас з проханням розглянути аналогічне, і ми в цілому підтримали. Я працював в лісовій галузі досить довгий час, тому мав досвід спостерігати такі явища. Крім того, депутати дозволили Житомирській обласній філармонії розширити перелік видів діяльності. Це один із тих кроків, де вони намагаються виживати в рамках обмеженого бюджету обласного, самі шукати шляхи додаткового заробітку. Своїм рішенням депутати ліквідували Житомирський обласний туристичний інформаційний центр, приєднавши його до Житомирського обласного центру народної творчості. Олег Дзюбенко розповів, чому виникла така необхідність. По-перше, це одне з питань, яке було за поданням обласної військової адміністрації, хотів би наголосити. По-друге, так, знову ж таки, враховуючи військовий стан, обмеження обласного бюджету, обмеження надходження, ні для кого не секрет. Тому ми пішли тут чітко з розумінням і на зустріч, і було прийнято рішення все-таки спробувати налагодити, щоб ці два процеси були об'єднані в одному, просто в рамках економії на керівнику, на бухгалтерії, на економістах, на адмінперсоналі. Але так все-таки туризм на Житомирщині має бути.